патрульній дозволили продовжити роботу. Напарниця поліціянта, який застосував табельну зброю по порушнику дорожнього руху Джумбері в Сілогаві, може виходити на роботу. Про це повідомив адвокат Богдан Забара. За словами правозахисника, в діях патрульної порушень не знайшли. 29 серпня у Дніпрі сталася смертельна стрілянина. На камерах відеоспостереження зафіксували автівку, що повернула ліворуч з крайньої правої смуги. За недотримання правил дорожнього руху поліція вимагала зупинитись. Ті кинулись навтюки. Спілкування патрульних з правопорушниками переросло у сварку, потім в бійку і завершилося трагедією. Поліціянт Єгор Звонков застосував табельну зброю. Джумбері Сілогава загинув на місці. Наразі коп під цілодобовим домашнім арештом, він вдома, а його напарниця Анастасія Жила лікується від отриманих травм. В діях Анастасії жодних порушень встановлено не було, і дозволено їй продовжувати роботу в поліції, мається на увазі, ну, на займаній посаді. Після того, як їй було завдано тілесних ушкоджень, їй ще необхідно провести операцію, пов'язану з носом, тому що дуже сильно, ну, постраждала ця частина обличчя. Тому вона на саму роботу ще не виходить прямо тут і зараз, але право таке має.